Чи знайомі вам такі стани? Часті головні болі, хронічний бронхіт, астма, алергія на шкірі, поліноз, здуття, проблеми з травленням, слабкість, втома, роздратування, проблеми з щитовидкою. Всі ці недуги, як не дивно, можуть бути пов'язані з паразитами. Паразити – це не тільки звичні черв'яки, про які ми чули в школі. Це також грибки, від кандіди до аспергіли, і бактерії, які можуть перебувати в нашому організмі, викликаючи хронічні запалення. Звідки вони беруться? Відповідь проста. З води, на речах, овочах, фруктах, від тварин і навіть з повітря. Ми живемо з ними пліч-опліч. Можна, звичайно, впасти в паніку, але це лише підірве вашу імунну систему і не принесе користі. Замість цього є конкретні кроки, які потрібно робити 2 чи 4 рази на рік.